Я вже СШшник буду, правда? До речі, покуль зараз мої актори, мої дорогенькі актори витягують ляки батлейні. Ну, ще раз, Константин Леонардович Петерман, просто Константин. Просто Петерман, Констанс Хайнрих фон Петерман, коли вже у мене немці самі. Приїхали з міра, справді, Тетяна Васильівна, великий дякую, що вам дозволили приїхати на вашу імпрезу, на ваш форум. Це цікава така зустріча. І ми раді презентувати вам реконструйовану, одроджену ідею. Одну з трьох діїв Мирської батлеєчної школи братів Сілко, до яких так не доїхали дослідчики, етнографи, але вони існували у мирі, існували аж до 57-го году легально. После 57-го года, как не ехать у Коми СССР, пилить древнину, и мы закинули эту справу, потому что Бога нет. Оставили браты Сілко три идеи. Две идеи колядные, идея колядна и идея дары. И мы их обновили, отреконструировали, почалася збор ад респондентов недзе ў 93-м годзе і закончыўся гэты збор со смерцю Ілля ў 2010 годзе. І адроджаны былі канты, калядныя вітанні, заходы ў хату. Але была яшчэ адна дзея, дзея салдаты Чорт, якая гралася толькі ў Філіпаўку. У Філіпаўскім посце, Філіпаў пост, праваслаўнай царкве, якраз супадаў з кірмашом у міры. Миколаївський кірмаш, постний кірмаш. І ось у домі архітектора Бльоха, місцевого будівника Бльоха по вулиці Першамайській ми знайшли місце той хати, все знайшли, ладили Сілки, брати Сілко, а по-местачковому їх звали Сілки. Брати Сілки ладили ось гэту ідею, солдати Чорту, і вона навеяна була падзеямі Першай сусветнай вайны, тому што лінія фронту праходзіла за міром паміж Барановичамі і Гарадзей, ідзе там. І многія воевалі там, як апалчэнцы, мілітанты. І сёння, дарэчы, амаль упершыню да гэтага у канцы дзеі заўсёды гучала нейкая военная песня, казала бабуля. Гучала нейкая военная песня, якая не помню, бо сама была дзіцём. По шчаслівому здаренню, по випадково жив був дідок, який, каже, співають нейкія пісні не такі. Ось, а була колись мирські, а ось наші мілітанти не таку пісню співали. І за неділю, не до своєї смерті, він виспівав цю пісню. Слухайте, треба було ще трохи допрацювати, бо некоторі опошнього куплета не було, він був переказаний тільки в прозі. Пришлось його досочинити, так казати. Реконструкція. Ми кажемо, за що що це реконструкція. Це не реставрація, це реконструкція. Реконструювали. До речі, зайшло. Співали, і ті бабульки і внучки тих, які кажуть, що це твоє, каже, це ми чули. Я не може і не чули це, ніде може там і не це чули. Але ми так само це почули. Ну і ви почуєте сьогодні. До речі, так як у нас час вже трошки потискує, ось ця ідея гралася у Філіповому пості у пам'ять об тих жихарах, які загинули. Це єдина неколядна ідея ввогуле на території Білорусі, баклейна ідея. Тому що після Ірода там грали, ціла Ірода класично грали, як мірські доктори воздушують, спори Антон і Коза, пан Іпаненко. А чи виглядав тобі хустка? Ну, до речі, там такі речі, які діти не повинні грати. Ввогуле і слухати не повинні їх навіть. Але я хочу вам представити своїх акторів. Сам працюю викладчиком у Мирському державному коледжі, Галарський поселок Мир. І це ось ті, хто несе батлейні. Я не ведаю вже, кольки їх було, але вони є. Кареласка. Ось ви готові в перший спектакль. Анёл Татьяна, жабрачка, не жабрачка, так,
Спадарыня Трофимова, наша жебрачка. Так, смерть, башенка наша. Нябачна смерці. Не башня. Дай Бог. Чекай, прекрасно. Ну и черт. Ну, не черт, черт. А Владислав Парамонов, ну, уже зубы. И он тут не молодежь. Увогуле, пусть молодые люди, это и дебютный спектакль сегодня.